Паломництво українців до Риму, присвячене 150-літтю Всесвітнього вшанування ікони Матері Божої Неустанної Помочі, проходило від 17 по 22 вересня цього року. До храму Святого Альфонса, де знаходиться славнозвісна ікона, прибули прочани не лише з України, але й з-за кордону, зокрема з української громади храму Матері Божої Неустанної Помочі міста Барселони. Тут 19 вересня відбулась кульмінація прощі, коли два архієреї, одягнені в ризи барв національного прапора, Пресвященний владика Діонізій Ляхович, апостольський візитатор для українців Італії та Іспанії, та Преосвященний владика Михайло Бубній, екзарх Одеський і Кримський, у супроводі духовенства з чину Найсвятішого Ізбавителя, а саме отців Івана Левицького, Івана Горбаня, Андрія Цікало, Володимира Сабата, Михайла Волошина, а також настоятеля храму і монастиря Святого Альфонса отця Артуро Мартінеса Сото та генерального консультора редемптористів отця Ювентіуса Андраде відслужили урочисту божественну літургію. Під час проповіді Преосвященний владика Діонісій сказав: «Перш за все, ікона, вона дивиться на нас. Перш за все, ікона говорить для нас, не ми для ікони. Це є віконце з неба на землю, де Господь дивиться на нас, через те віконце, через поворотиться, що дивиться на нас, через те віконце. Це перше наше завдання перед іконою – це замовчати. Присмирити наше серце, щоб наше серце замовчало, щоб ми могли почути саме тим і побачити той зір Богородиці, який звернений саме до нас. Ця Богородиця дивиться просто на нас, не дивиться на Ісуса, не дивиться на ангелів, які є з Богом, дивиться на нас, ніби хоче щось нам сказати дуже важливо. Бачить, що вас нас повчити, дуже важливо. І ми це повчання Марії треба сприйняти до свого серця. Погляд Марії скерований на нас. На мене, на тебе, на всіх нас. І вона на руках тримає Ісуса. Майже нема жодної Богородиці без Ісуса. Вона і те, що нам показує на Ісуса. Як той, як та, що вказує шлях на Ісуса, дорогу до Ісуса. Богородиця без Ісуса є тільки оранка, та що молиться, та що зносить свої руки до небес і молиться. Тут її без Ісуса, але завжди інші є з Ісусом, що вказує на Ісуса. Ісус не дивиться на нас, тільки Богородиця дивиться на нас. Навіть тоді, коли він приділяється до своєї матері, погляд його звернений в напрямку чогось, чого ми не бачимо, чогось, що спровокувало його втекти до матері. Він щось будується. Він втікає до матері. І страх є щось дуже людське,
Ну, щось природне в людині. Щось є страх, тому що треба себе захистити якимсь способом. Сама Марія боялася. Так ваш, коли ангел прийшов до неї, не страхалася, що то сталося. Ісус так боїться, що навіть у цьому образі є, що він майже не купив сандалі. Так скоро він до Марії, що сандалі купив. Ще не згубив повністю, але сандалі вже страдає ці панічі. І тому на цій фоні є два ангели. Є ангел Михаїл і Ворож, а про Ворож є ангел Гавриїл. Вони, ті ангели, як звичайно, мають арфу і так далі. Ті ангели замість арфи і флейти слави несуть Христові, несуть знаряддя Христові, Христової смерті. Михаїл тримає посудину, наповнену шовчем, яку воїни подали Ісусові на хресті. І спис, що ним пробито його серце і хрестину зробили, то тримає Михаїл. Михаїл тримає меча. Тримає саме ті знам'яти свистеля Ісуса Христа. Гавриїл не припадає їй звістити радість благословенними жінками, але тримав несе хрест і чотири церкви. Тому Ісус Христос не страхувався, але одна дитина не страхувався, але Ісус їх не страхувався. Побачить знаряддя і хватить путь. Тому прибігає до Марії. А чому Марія, як так уважно дивиться на нас, замість того, щоб дивитися на свою дитину, яка потребує допомоги? Її погляд Марії на нас запрошує також нас покласти свої руки в її долоні, як саме вкладе Ісус на долоні Марії. Також бачимо, що руки Ісуса в руках Марії, це означає, що Ісус всіда схисилає на людей через свою матір. Отже, ніколи не кажуть нас говорить. Пророки говорили, так говорить Господь. Зараз говорить не Боже, так говорить Господь. А тут через ікону ми можемо сказати, так говорить Богородиця. Вона не говорить своєму імені, але говорить завжди імені Боже. Ось як і Господня Слугиня, нехай станеться в Твоєму Слову. Це і найбільше Слово Марії для нас. Ось як і Господня Слугиня. Вона приймає все. Приймає і гарніли на вечерю, на речку і так далі. Аж там Ісус дорікає. Ісус її дорікав, коли вона згубила його, коли він колись сказав для неї, що ти не знаєш, що має бути при справі хоча. І що мені тобі жінку в іншому місця? Хто мій брат? Хто моя мама? Це ті, що виконує Слово Боже. Але Марія всюди. Від самого благовіщення, аж під Христом, і до свого спіння, вона завжди каже, ось я йду до своє служення, нехай станеться у Твоєму Слові. Тому це вона нам говорить. Тому вона говорить також, як Ісус боїться і прибігає до неї, що ми також, коли бачимо перед нами проблеми, війну, ми бачимо перед собою і наші великі проблеми життєві, родинні, сімейні, соціальні, будь-які проблеми. Прибігаємо до Марії, вона навчить сказати, ще є Господня Слугиня, яке станеться в тим місті. Це вона хоче нам сказати перед за все. Тому прибігаємо до неї. Перед нами є хрест, є інструменти, є знам'яти з Христа. Ми завжди мусимо
перейти через весь. А в інших хрестих, Христос каже нам, ти хоче йти за мною, прибере свій хрест, іде за мною. Але кінчаючи Христом, то ми мусимо мертві, мусимо відійти з цього світу. А щоб відійти з цього світу, нам не легко буде. То ми є з радістю. Як коли серед важких болів, страшних болів, ми тільки побачимо, як наші хлопці вмирають за нього, та їх розривають. Страшні болі. Тому перед кожним з нас стоїть хрест. І ми страхаємося. Ми боїмося за їх природу. Тому що сам Папа сказав, що він боїться. І Папа це сказав на останній конференції біскупів Італії, що він також боїться тобі. І ми боїмося. Ніхто не може казати, що не боїться. Кожен з нас боїться проблем. Кожен з нас. Ніхто не хоче мати проблем. Я не хочу, ми не хочемо. Ми завжди маємо і будемо мати. У хресті перекладу. І тому прибігаємо до Марії. Хоч би ми згубили наші стандарти, наші черевички ми згубили, але завжди прибігаємо до Марії за нашим усе. І тому, що Пан є тут перед твоєю іконою, неостанно є допомоги. Та за все, що вона нам допомогла, піти на зустріч тим знанням, як терпіли. Ми мали силу піти на зустріч, не втікали. Пішли, але втікали в руки Марії, положили наші руки на руки Марії. Тому не вмираємо самі, як Христос не вмер сам. Він під Христом стояла очень один вірний, да? Стояла вона. Він віддав учня і мене, а Марії була і вона. Отже, тому просимо перш за все, щоб вона, що ми вибігали до наших проблем, щоб ми вручили її також нашу Україну, яка тепер переходить через важку драму, де ми всі переживаємо, де всі це відчуваємо, де наче зсисають кров з нашої держави, з нас усіх. Ми вже не маємо сили настільки боротися. Тому дочекуємо сили в Святій Богородиці. Нехай Богородиця сьогодні через нас докористи до нашої держави нам захороняє від усякого зла і біди. Слава Ісусу Христу! Окрім того, що під час служби Божої прочани, як завжди, могли приступити до таїнств покаяння та Євхаристії, вони ще й складали у молитвах свої болі чи найпотаємніші прохання до стіп тієї, яка ніколи не відверталася від людських потреб. Паломників окрилювала присутність древньої чудотворної ікони, знаменитої на весь світ, яка впродовж тисячоліть неустанно свідчила і далі свідчить про любов і неустанну поміч нашої Небесної Матінки. Скільки страждань, горя і сліз почула ця ікона, і на кожне з них подала потіху, поміч і зцілення. По завершенні богослуження настоятель храму та монастиря святого Альфонса отець Артуро Мартінес Сото висловив свої почуття. Я є редемтурист з Мексики. Мені дуже приємно молитись з вами на цій святій літургії,
з владикою, котрий походить з Бразилії, і владикою з України та священнослужителями чину Найсвятішого Збавителя. Таким чином, служба Божа руйнує кордони і об'єднує нас у Христі Ісусі. Тому пам'ятайте, що ви, українці, не є самотніми, а поруч з вами є всесвітня християнська спільнота. Генеральний консультор редемптористів отець Ювентіус Андраде також звернувся до прочан. Дуже приємно бачити знайомі обличчя людей як біля престолу, так і у храмі з міста Івано-Франківська та зі Львова з храму Святого Йосафата. Ви прибули до храму як прочани, і ми маємо велику радість приймати вас. Хоча ви є втомлені дорогою, проте все ж хочу запропонувати вам розважити над двома думками. Ми є в храмі редемтористів, і друге, ми є в домі Матері Божої неустанної помочі перед оригіналом її чудотворної ікони. Запрошую вас до роздумів над цими двома думками, які, вірю, будуть корисними для вас, для вашого духовного життя, особливо в цей час, коли Україна переживає випробування. В Христі є велике відкуплення. В Марії є неустанна поміч. Це означає безмежну любов, яку Господь має до нас. Від імені організаторів прощі до чудотворної ікони Матері Божої неустанної помочі, приуроченої до 150-ліття її всесвітнього почитання, всім присутнім та гостинним господарям храму подякував отець Іван Левицький і нагадав, що у 1991 році святий Іван Павло ІІ відвідав цей храм святого Альфонса, молився тут перед чудотворною іконою і сказав такі слова. Хочу подякувати Матері Божій неустанної помочі за уділену мені завжди неустанну допомогу у важких життєвих хвилинах. Осмілююсь навіть сказати, що в кожну скрутну хвилину. Всіх, які з вірою та упованням віддають честь Матері Божій неустанної помочі, від серця благословляю.